Війна в Україні має бути останньою у світі, заявив сьогодні президент Зеленський під час перебування з візитом у Нідерландах. І, власне, про важливість цього візиту, наші очікування від нього поговоримо з радником керівника Офісу президента Михайлом Подоляком. Пане Михайле, вітаю вас наживо в ефірі Марафону. Я сподіваюся, що ви слухали прес-конференцію і виступи, які щойно ми транслювали. І я думаю, що за результатом вже тих зустрічей, які відбулися, принаймні сьогодні, в зустрічі президента в Сенаті, а також виступ перед представниками Міжнародного кримінального суду, можна вже попередньо дати якісь оцінки цього візиту. Бо і сам президент сказав, що під час війни йому дуже важко виїздити з країни, тому що це важко і не лише логістично, а й з точки зору моральної, що президент не може залишати надовго країну, яка перебуває у стані війни. Тому офіційний візит, це ще більше збільшує вагу офіційного візиту, тому що офіційний візит глави держави навіть в мирний час, він означає вирішення багатьох актуальних проблем. Тож, зважаючи на ось таку ціну, чи справджуються наші очікування від цієї поїздки? Вітаю. Абсолютно ви праві, що ціна будь-якого візиту сьогодні українського президента, президента з набагато більшою суб'єктністю, давайте відверто говорити, ніж було до війни, дуже важливо. Я б виділив три ключові складові, на які пропоную звернути увагу. Перше, візит до МКСу і фіксація, що нам потрібно перестати говорити про будь-які гібридні трибунали, про будь-яке гібридне правосуддя, на якому наполягають певні наші партнери. Ця дискусія вже йде там декілька місяців, але між тим президент чітко фіксує, треба для того, щоб історично зафіксувати неможливість існування таких режимів, в яких сьогодні є Російська Федерація, треба провести окремо структурований міжнародний трибунал саме під конкретну війну, під війну в Україні, яку розпочала Росія, і там має бути чітко зафіксоване все вище керівництво Російської Федерації на момент початку війни і має пройти через певні юридичні, знову ж таки, індивідуально, ексклюзивно, скажімо так, зафіксовані процедури. Тому міжнародний – це перша тема, яку президент публічно озвучив і на якій треба буде фіксувати увагу наших партнерів. Міжнародний трибунал з конкретними повноваженнями, з конкретними юридичними можливостями для того, щоб можна було зафіксувати не тільки військові злочини і виконавців цих злочинів, а саме авторів глобальної війни, континентальної війни, в якій ми сьогодні маємо. Друга складова, знову ж таки, достатньо символічна, що про це говорив президент у Нідерландах. Це є певний, я нагадаю, є певний скепсис щодо того, серед наших партнерів був, принаймні, певний скепсис щодо темпів вступу України у колективну систему загальноєвропейської чи навіть євроатлантичної безпеки, як такої, тобто в блок НАТО. Безумовно, дуже важливо підкреслити, що для нас це принципова позиція, що ми розуміємо, під час війни ми не зможемо отримати членство в НАТО. Це очевидно для всіх. Але принаймні ми хочемо розуміти, що процедура буде набагато більш швидка відразу після переможного фіналу цієї війни. І знову ж таки, наші партнери в Нідерландах це теж підкреслюють. Так, ми розуміємо, що без України загальноєвропейського безпекового контуру бути не може. Це друга складова, вкрай важлива для нас. І знову ж таки, президент масштабував цю тему, як і першу, так і другу. Перше, це міжнародний трибунал, саме в такій інтерпретації без всякої гібридної складової. Друга частина, ми розуміємо, що вступити у НАТО сьогодні, безумовно, під час війни, це неможливо, але можливо зрозуміти календарний графік. Ну і третя складова, безумовно, це зброя і ще раз зброя. Ми постійно говоримо, дивіться, що робить Росія. Росія атакує виключно вже цивільне населення для того, щоб викликати певні панічні настрої, ну, щоб зламати наш моральний дух і так далі. Для нас нам потрібно що? Нам абсолютно точно потрібно закрити небо до кінця. Це системи протиракети. Нам потрібні дальнобійні ракети для того, щоб нищити склади, які Росія використовує для логістичного забезпечення своїх угрупувань. І нам вкрай необхідна тактична авіація, винищувачі, перехоплювачі, які зможуть відігнати тактичну авіацію Росії. Тому що сьогодні Росія використовує три компоненти для ведення
терористичного типу війни проти цивільного населення. Перше, це балістичні ракети, проти яких якраз добре працюють F-16. Друге, це знову ж таки керовані авіаційні бомби, які йдуть на глибину 70-80 кілометрів на територію України. І безумовно, якщо ми будемо нищити тактичну авіацію в прикордонних зонах, то безумовно ми зможемо максимально ефективно зберігати життя цивільного населення. І третя складова – це дрони, які теж треба нищити. Безумовно, якщо в нас буде додатковий авіаційний компонент, це буде набагато простіше робити. Оці складові ми пояснюємо на різних майданчиках. Президент знову ж таки фіксує, що безумовно контрнаступ вкрай важливо, але президент тут підкреслив, знову ж таки, для різних медійних представників, які періодично говорять, що контрнаступ – це якась одна подія. Сьогодні почалася, завтра закінчилася, і ми маємо певні результати. Президент конкретно говорить, наполягає на тому, що, дивіться, контрнаступ – це низка, величезна кількість різних заходів. Це десятки, сотні подій, які почнуться чи вже почалися і будуть йти, поки ми не докупуємо всю територію. Тому не треба спекулювати, що, наприклад, там 5-го, 9-го, 13-го, 14-го, 15-го щось почнеться. Ні, все йде. Тобто президент абсолютно чітко фіксує ключові позиції, які потрібні нашій державі. Ну, сьогодні в цей достатньо важкий час, тому що починається чи вже почався новий етап війни. Дякую, пане Михайле, за ваш коментар. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.